Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 200 тисяч осіб були евакуйовані із зон забруднення. Одна із них – Людмила Поліщук. У Тернополі жінка живе довше, ніж у рідній Прип'яті. Тут виросли діти, народились онуки. Пані Людмила із чоловіком брала участь в ліквідації аварії. Зону покинули тільки наприкінці травня. За це родина вже поплатилась 3 життями. Померли батьки пані Людмили, чоловік не дожив до 10-ї річниці трагедії. Сама жінка захворіла променевою хворобою. Інвалідом стала у 33 роки. Я працювала в 30-кілометровій зоні 4 місяці. І ви знаєте, в той такий страшний день для нашого життя, тому що наше життя поділилося навпіл до аварії і після аварії. До аварії ми були молоді, мали роботи, мали зарплати, квартири. І після цього, коли сталася така страшна біда, в нас залишилися хвороби, смерті. І нічого доброго. Тернополянка Надія Ткачук 19-річною дівчиною одразу після аварії поїхала у Прип'ять. Готувала їжу для ліквідаторів. Без жодного захисту в тканинній масці пробула там місяць. Я працювала в Прип'яті, де реактор, на площадці з реактором, значить. Я готувала їжу для ліквідаторів Чорнобильської аварії. Значить, забирали нас туди на 2 тижні. Потім нам сказали, що 2 тижні, так як немає заміни, ви будете тут місяць. Пропрацювала ми тут місяць. Перебування у Прип'яті, величезні дози радіації, від яких зашкалювали навіть вимірювальні прилади, не могло не позначитись на здоров'ї. Проблеми з'явились ще у досить молодому віці, каже пані Надія. Коли ми вже приїхали додому, ми були молоді, не дуже ми на це звертали увагу. З часом там почалися головні болі, там щось ноги ламали, кістки, там, коротше, всі болячки. Почали, так, почали вилазити навіть ще до 30 років ще. Грінпіс і Міжнародна організація лікарів проти ядерної війни стверджують, що в результаті аварії лише серед ліквідаторів померли десятки тисяч осіб. В Європі зафіксовано 10 тисяч випадків вроджених патологій у новонароджених, 10 тисяч випадків раку щитоподібної залози. За даними організації «Союз Чорнобиль», із 600 тисяч ліквідаторів 10% вже померло, а 165 тисяч стали інвалідами. Мітинг реквієм з нагоди 31-ї річниці Чорнобильської трагедії відбувся у Тернополі біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. Участь у ньому взяли ліквідатори аварії, члени їх родин, представники влади та духовенства. Акція з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС відбулася в Чернівецькому обласному ендокринологічному центрі. Громадянам, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасникам АТО та членам їх родин безкоштовно провели різноманітні обстеження. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. З різницею 2 секунди відбулись 2 вибухи на 4-му реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Для українців і не лише це вилилось у величезні наслідки. Когда большое количество населения всей Украины, Беларуси и России было подвержено радиационному облучению, было выброшено 50 миллионов кюри радиационного йода. Йод является йод является строительным материалом гормонов щитовидной железы. И когда недостаточное количество йода, а наша вся территория Украины с йодонедостаточностью, заменяется радиоактивным йодом. И во время Чернобыльской катастрофы произошло как раз именно это.
Радіаційний йод накопичується в організмі і найперші наслідки захворювання щитовидної залози. Після Чорнобильської аварії збільшилась кількість буковинців, яких турбує така недуга. Саме тому в Чернівецькому обласному ендокринологічному центрі з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС відбулася акція. Громадянам, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасникам АТО та членам їх родин безкоштовно провели різноманітні обстеження. Эту акцию сегодня на базе нашего центра проводим впервые. Я думаю, мы будем ее дальше проводить. Мы попробовали. Именно как раз сегодня будем исследовать патологию щитовидной железы, диагностировать и назначать лечение. Будем делать УЗД щитовидной железы и проводить консультацию. У нас будет хирург из областной клинической больницы именно по щитовидной железе. У кого будет обнаружена увеличенная щитовидная железа или узловые зубы, консультировать будет хирург. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. 2 президенти України і Білорусі в день 31-ї річниці Чорнобильської трагедії відвідали 4-й блок ЧАЕС. Візит глав держав розпочався з покладання квітів до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Петро Порошенко і Олександр Лукашенко побували на оглядовому павільйоні об'єкту укриття, відвідали вільну зону майданчика нового безпечного конфайменту. І прямо на об'єкті президенти України і Білорусі виступили перед журналістами більше ніж 50 українських і міжнародних ЗМІ. Що таке Чорнобиль для України? Це майже 10% святої української землі, української території. І на 10% цій землі було завдано страшне радіаційне ураження. Це понад 3 мільйона. 3 мільйона людей, які так і ще інакше, таким чи іншим чином, постраждали від цієї жахливої катастрофи. Наслідки аварії важким тягарем лягли на плечі і українців, і білорусів. Втім, Чорнобиль прокотився всім регіоном. І хмара радіоактивного забруднення не помічала кордонів, не помічала парканів, не помічала різних держав. Хотів би висловити слова вдячності нашим міжнародним партнерам. Саме за їхньої підтримки новий безпечний конфаймент вже накрив старий саркофаг. А в листопаді поточного 2017 року ми плануємо введення цього конфайменту в експлуатацію. Це дасть можливість проводити роботи, безпечно проводити роботи всередині. И белорусы, и украинцы понимают, что Чернобыльская катастрофа не знает границ. Петр Алексеевич, сейчас уже публично хочу сказать вам, вы даже не говорите на тему того, что белорусы могут поступить как-то иначе, чем поступают теперь. Мы родные люди. Мы можем прийти к вам только или приехать, как я говорил, на тракторы, помочь вам пахать землю, если это нужно. Что мы и делаем при граничии. Вы помогаете нам, наши крестьяне помогают вам. Мы будем работать только во имя мира. У нас нет иной цели. Я хочу поблагодарить Александра Ильича. Спасибо. Кортеж президентів України і Білорусі відвідав промисловий майданчик сховища відпрацьованого ядерного палива «Хаят-2». Про завершення будівництва цього важливого об'єкта розповів генеральний директор ЧАЕС Ігор Грамоткін. Олександр Лукашенко зауважив, що в Білорусі ударними темпами будують 2 блоки білоруської АЕС. І найближчим часом їм також знадобляться сховища відпрацьованого ядерного палива. А значить, зазначив президент, станом на годі досвід атомників Чорнобильської станції і спеціалістів управління проектами. На Дніпропетровщині триває масштабне будівництво спортивного комплексу в селищі Ювілейне, яке входить до Слобожанської територіальної громади. В прошлому році ми там построили громадний дитячий садик на 220 місць, який відкривав президент України Петр Олексійович Порошенко. Благодаря децентралізації гроші в громаді є, є гроші громади, є гроші обласного бюджету. В прошлому році ми цей спорткомплекс почали будувати, в цьому році ми закінчуємо його в першу чергу. В наступному році до цього спорткомплексу рядом буде построєний великий плавательний 25-метровий басейн. И в этом году мы в этой же громаде начинаем строительство жилого дома.
Нова будівля матиме 3 поверхи, де розташується безліч залів для різних видів спорту. Загальна її площа – понад 2,7 тисячі квадратних метрів. Спортивна зала розрахована на 250 глядачів. В опалювальний сезон приміщення обігріватиме власна котельня. Спортзал належатиме до комунальної власності, тому усі охочі зможуть прийти до нього для тренувань. Ремонтні роботи розпочалися наприкінці минулого року. Будівельники кажуть, що за такий короткий час вже виконано 35% загальної роботи. Зроблені всі, в основному, земляні роботи, зроблені всі железобетонні роботи, це фундаменти, основання. Заказане, змонтовано трьохэтажне здання, заказане і на підході вже металоконструкції для основного зала, криші, лестниці, балкони. Залишилося виконати лише внутрішні роботи. Вже цього року, кажуть ремонтники, об'єкт здадуть в експлуатацію. Причин відкладати відкриття вони не бачать. Я думаю, що це буде для розвитку нашої територіальної громади об'єкт, який дасть можливість всім нашим мешканцям бути тут присутнім. І розвиток, як ми ставимо за ціль, розвиток, всебічний розвиток, не тільки духовний, а й фізичний. Крім того, посадовці розповіли, що наразі триває проєктування 6 стадіонів в декількох районах області. На їх території буде розташоване сучасне футбольне поле, будівля з тренерськими кабінетами, душовими та роздягальними, маленькі поля для волейболу та міні-футболу, також бігові доріжки. Можновладці відзначили, що біг сьогодні дуже популярний вид спорту не лише серед молоді, а й серед людей похилого віку. Дніпропетровська облгосадміністрація в прошлому році відкрила більше 200 спортивних об'єктів на всій території області. Часть объектов строилась за деньги областного бюджета, часть за деньги местного бюджета, часть на условиях софинансирования, за деньги меценатов и бизнесменов, неравнодушным к детям и к развитию спорта в нашей области. Объектив, 27 канал. І на сцені, як на війні. Чоловіки у камуфляжі з символікою та навіть зовсім ще юні парубки з балаклавами на обличчі – так у Рівному блокували концерт Ольги Полякової. Мовляв, тому, хто заробляє гроші за поребріком, в Україні не співати. Сидить на троні, розкорячила отак ноги голі, тримає палку, і в неї тут тризуб. І на голові кокошник тризуб – це називається знущання нашими символами. Ще у 2016 році міськрада прийняла рішення заборонити в Рівному концерти шоу бізнесових діячів, які гастролюють у Росії. Утім, і тут є законна шпарина. У міністерському списку артистів нон-грата прізвища Полякової немає. Хоч і прийшли активісти у воєнній формі, втім обіцяли – усе буде мирно. Хочуть лише переконати рівнян не йти на концерт гастролерки і добровільно здати квитки. Я являюсь русскоязычной певицей, при этом я гражданка Украины с четкой патриотической позицией. У меня живет мама в Москве, и об этом тоже знает вся страна. Я никогда не давала ни одного концерта в оккупированном Крыму, даже речи быть не могло о том, чтобы я выступала в ДНР и ЛНР. Не будет танцы на крови. Я не собираюсь танцевать на крови. Я собираюсь поднимать украинский дух. Втім, мирно не вийшло. За декілька хвилин до концерту у рупор оголосили про замінування приміщення театру. Оцепляємо територію. Вхід до драмтеатру заблокували, будівлю оточили копи, а рівнян попросили відійти на безпечну відстань. Незадоволені шанувальники Полякової лютували та все ж чекали початку концерту. Ми в шоці. Всі наші емоції. Одні жінки зібрались на концерт. Невже нас не можна пустити? Це мій вибір є. Я сьогодні прийшла, хочу на концерт. Це моє право. Так, їхнє право стояти, але не забороняти мені йти на концерт. Нема людям чим зайнятися. Це все, що ми можемо сказати з цього приводу. В місті набагато більше проблем і є чим зайнятися. Але це діти, якби, нема що сказати більше. Потупцяти фаном неоднозначної співачки біля театру довелося більше 3 годин. З добряче попсованими нервами та все ж Полякова вийшла на сцену о 9:00 вечора. Це було так тяжко! Тож сеанс лікування зірки, як і рівнян, від національної шизофренії не вдався. Тим часом такі загрози замінування вкотре створюють картинку ворожим пропагандистам. Глашатаї Кремля отримали привід поспівати про українських кровожерливих бандер.
Таки доведеться чи ні сплачувати абонплату за газ? Допоки відповідь на це запитання залишається відкритою, кількість обурених буковинців більше. Особливо це мешканці приватних будинків, бо вони витратили власні кошти, щоб провести газові мережі. Натомість газовики запевняють, що абонплати не буде взагалі. Більше в сюжеті. Це приватний сектор міста Чернівці. Обурення та образи мешканці району Садгора не втомлюються обговорювати, що їм доведеться сплачувати абонплату за газ. І саме це викликає у них шквал критики. За що платити? Люди добрі. Це сміх, сміх людям казати. Ці газові мережі мешканці району Садгора проклали собі за власні кошти. Зробили це лише у 1996 році. Раніше не могли, кажуть, бракувало коштів. Запевняють, тоді віддавали останнє. Ми за свої кошти зробили повністю всю документацію проєктну на трасу, щоб зробити трасу. Провели за свої кошти оцю трубу, це все нам проводили. І плюс ще ми тоді платили по $700 з кожного будинку. Розумієте? А потім ще плюс врізка в цю трасу, ще окремі витрати йшли. І тепер вони хочуть, щоб ми за цю трубу платили за що? Як ми її вже давним-давно так окупили, що просто слів нема, скільки вона вже золота вийшла ця труба. Тож таки доведеться чи ні сплачувати абонплату – запитання, яке турбує величезну кількість буковинців. Постійне зростання тарифів на комунальні послуги штовхає людей до зневіри. Вони навіть готові відмовитись від благ цивілізації, точніше змушені. Вже запасаються дровами, бо кажуть, що чекає завтра – невідомо. Дивіться, яку купу дров я заготовлюю, щоб чимось було перезимувати. Тому що не годен за газ платити такі гроші. От і вищі паркана. Представники Чернівцігазу запевняють, абонплати не було і не буде. Повторюю черговий раз, ніякої абонплати не існує. В жодному законодавчому акті, в жодній постанові Кабінету міністрів або НКРЄ немає поняття абонплати. Є поняття плати за доступ до потужності. Тобто фактично, якщо ви хочете споживати якийсь обсяг газу, то ми, як газорозподільча організація, повинні забезпечити вам можливість цей газ споживати. Тобто обслужити мережі, обслужити ваші газоспалювальні прилади, обслужити ваш лічильник. Це і є плата за потужність. Нагадаємо, така графа «плата за потужність» мала з'явитись вже у квітневих платіжках. Але рішення Національної комісії державного регулювання енергетики та комунальних послуг наразі призупинено. Не відмінено, а саме призупинено. Розділення ціни на газ як товару і вартості транспортування – це європейська практика. Представники НКРЄ наполягають, що це правильне рішення. Нібито це допоможе споживачам чітко бачити, за що вони сплачують гроші. Більше того, газовики наполягають, після того, як таке відбудеться, нікому не доведеться сплачувати більше за комунальні послуги. Чи це й справді так, стане зрозуміло, щойно буковинці отримають нові платіжки. Натомість представники Чернівцігазу оприлюднили гучну заяву. А саме щодо можливого виникнення колапсу із розрахунками за спожитий газ та послуги за його транспортування. Саме через ситуацію, яка виникла наразі. Це ставить під загрозу функціонування галузі. Принаймні в цьому вони запевняють. Ольга Андрійська, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. После окончания Второй мировой войны население украинское было с польских территорий за Керзоне, там, ну и так далее. В общем, были переселены территорию, ну, за новые границы Советского Союза. Ну, соответственно, польское население было переслано на территорию Польской Республики. Любое насилие – это нехорошо. А считать геноцид – не геноцид. Ну, их же не убивали, там, не истребляли, просто выселяли. Ну, я бы не одобрила, наверное. У каждого должна быть свобода выбора. Где ему жить, с кем ему жить. Я сама полячка, хоть не украинка, но все равно считаю это неправильно. Мы же этой истории не проходили, конечно. Это сейчас только всплывают эти исторические факты, эта операция «Висла». Ну, на мой взгляд, это было, ну, просто геноцид украинцев. От що я можу сказати? Треба цю історію ізучати. От я можу так сказати, щоб не бути стидно, що слідуючий, допустим, юбілей цієї операції, щоб ми могли розуміти всі історичні факти, хто винуват, хто прав. Ви знаєте що-небудь про операцію «Вісла», річниця якої сьогодні відзначається? Ні. Ну, це воєнна операція була. Ні, я не знаю. Ні, не знаю. Що я думаю? Я думаю, що польський народ і український повинні жити в мірі і дружбі. І от вони повинні
общими усиллями бороться з Путіним. Якщо впаде Україна, він доберется і до Польщі. А що вам відомо про операцію «Вісла»? «Вісла»? Нічого не говориться. І у курсі. Скажіть, а відомо ли вам щось про операцію «Вісла»? Ні. А, війна. Війну це була операція «Вісла». Ну, вряд ли я смогу дати точний відповідь, а не хочеться просто так говорити. Ну, приблизительно, може, щось. Ні, простите, то неудобно потом буде. Скажите, известно что-то про операцию «Висла»? Нет, девушка. Знаете что-то про операцию «Висла»? Нет, знаю, но это долгая история. Скажите, известно что-то про операцию «Висла»? Нет. Добрый Скажите, день, известно ли вам что-то об операции «Висла»? Нет. Вообще. Нет. Нет, спасибо. Скажите, а вам известно что-то про операцию «Висла»? Известно, мы не... Скажите, известно ли вам что-то об операции «Висла»? Нет, неизвестно. Скажите, а знаете что-то про операцию «Висла»? Нет. А знаете что-то про операцию «Висла»? Операция «Висла» — это война была, Вторая мировая. Скажите, а знаете что-то про операцию «Висла»? Нет, не знаю. Ну, это из истории, не учили? Нет. Шість тонн м'яса отримали прикордонники Краматорського загону від полтавських підприємців та влади. Купували яловичину на Донеччині. Близько 4 тонн з 6 відправлять до Харкова і розподілятимуть по прикордонним службам. Тут нам дуже активну допомогу надали місцеві органи самоврядування Полтавської області. Хоч Полтавська область і не є прикордонною, але знаєте, кордон – це така річ, до якої мають бути дотичні всі без виключення. І нам було надзвичайно приємно, що і губернатор області, і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, вони відгукнулися на наше прохання і допомогли зібрати невеличку допомогу нашим хлопцям. Перед тим, як м'ясо потрапить на стіл військових, його перевіряють спеціалісти ветеринарної медицини. Ми якість м'яса визначаємо за основними органолептичними показниками. Ну, тобто запах його, от зовнішній вигляд, туалет, туші. От такі основні напрямки. Якщо у нас виникають сумніви, ми вже направляємо, потім відбираємо проби, направляємо дану продукцію до лабораторій. Ну, самі бачите, запах свіжого м'яса, тобто ну, сумнівів тут не виникає ніякого. Начальник прикордонної служби говорить, забезпечені добре, втім допомога від громадськості завжди на часі. Будь-яка допомога з боку громадських організацій важлива для прикордонників, в частності для Краматорського прикордонного загону. Потреба є в технічному забезпеченні, що неодноразово допомагають і громадські організації, і Євромісія. Представники громадської ради прикордонної служби систематично залучають допомогу військовим, яка йде на передову. Часто співпрацюють з полтавським місцевим самоврядуванням. До того ж, полтавське комунальне підприємство пообіцяло протягом літа щомісяця надавати близько тонни питної води прикордонникам. Чернівецька міська рада прийняла рішення про виділення 1 мільйона гривень на підтримку футбольного клубу «Буковина». Попередньо про надання фінансової підтримки для команди депутати міської ради говорили ще на початку року. Проте виділити ці кошти спромоглись тільки зараз. Чи допоможуть ці кошти єдиному професійному клубу зараз та наскільки критична ситуація в команді? Депутати Чернівецької міської ради нарешті прийняли рішення щодо надання фінансової підтримки футбольному клубу «Буковина», яке вони обговорювали під час сесії протягом декількох місяців. Однак замість обіцяних 2 мільйонів гривень на баланс команди надійде тільки один. У нас не оплачений на даний момент атестаційний внесок. Ми все чекали оцінних цих коштів, у нас не було можливості оплатити. Також ну, вже треба платити, вже в червні у нас буде внесок стартовий на наступне коло потрібно оплачувати. Ну, також буде оплачуватися всі такі необхідні речі. Це проживання футболістів, це виїзди на зустрічі. Проте навіть після виділення цих коштів ситуація в клубі залишається критичною, говорить генеральний директор «Буковини» Ігор Наболотний. Ну, скажу вам відверто, що якщо би, так як депутати пропонували спочатку, вони би і перенесли це питання на травневу сесію, а оскільки у нас сесія вона травнева, а по факту вона затягується до кінця червня,
то цих коштів вже, можна було сказати, Буковині було б не потрібно. Бо просто команди б вже на даний момент, станом на червень команди б вже не було. Ігор зазначає, що виходом з даної ситуації є створення комунального підприємства на базі клубу. Ситуація така в державі, що просто спонсора такого крупного немає, який би тягнув команду. Тобто вони вже давно йдуть шляхом створення комунального підприємства. Чи це є для нас виходом ситуації? Я думаю, що так. В будь-якому випадку, чи є спонсор, чи нема, команда на якомусь певному мінімумі буде існувати. Тому я думаю, що це як з варіантів, і я думаю, що треба рухатися в тому напрямку, щоб все-таки створити комунальне підприємство. Наступний матч Буковина зіграє на своєму полі проти ФК Полтава 29 квітня. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Напередодні травневих свят в мерії міста проходить виставка ікон з бісером. Всі експозиції виготовлені за абсолютно новою методикою, започаткованою самим автором. І, як запевняє художник, відтепер, окрім всесвітньо відомого петриківського розпису, Дніпропетровщина може пишатись новим видом творчості – мозаїкою з бісеру. Перед вами виставка межівської мозаїки. Це новий бренд. Тобто я вас вітаю з тим, що на Дніпропетровщині, крім петриківського розпису, який славляє наш край, ще є нове таке утворення, нове художнє формування, як межівська мозаїка. Це мозаїка бісером, чеським бісером, але така технологія, яка відрізняє її від будь-якого типу заняття з бісером. На виставці представлено 7 картин. На їх виготовлення витрачено 2 мільйони бусинок. Кожне із представлених художніх полотен створено дітлахами в рекордні строки. 14 гуртківців за 20 днів створили величезне полотно, 1,5 метра. Це Ісуса Христа. А вже пізніше ми перейшли до наступного проєкту, ми звернулися до шкіл і по школах, це школи нашого району, провели флешмоб, де 140 дітей за 10 днів зробили величезне панно апостол Павло. За словами автора, натхненням для створення цих картин стали церковні мотиви. Пан Олександр поділився і майбутніми планами. Каже, що завдяки своїм роботам планує потрапити до книги рекордів Гіннеса. Не залишились байдужим до такого виду творчості і гості експозиції. Дуже подобались дані роботи, так як я такого ще не бачила. Для мене це щось нове. Технологія дуже подобалась. Така, кажеться, що все дуже складно, на самом деле все дуже просто. Об'єктив, 27 канал.